Окремо, пане голово, хотів би до вас звернутися. Там є проєкт постанови про блокування закону про мораторій на продаж земель. Внаслідок цього він досі не розглянутий і президентом не підписаний. Я прошу завтра в парламенті поставити, чи сьогодні, поставити на відхилення цю постанову і дати можливість підписати закон про ринок земель. Для того, про мораторій на... 30 секунд. Щоб президент мав можливість підписати закон про мораторій на продаж земель і припинити оці хитрованчики такі глитаїв і наших, і закордонних, щоб під будь-яким приводом протягнути ринок земель. Я хочу попередити всіх вас, хто хоче ринок земель. Ми вас нагодуємо цією землею. По саме не хочу, отримайте землі. Я не дам вам, в українських селян, забрати землю. І... Дякую.